Ну що ж, на студії з'явився наш наступний ранковий гість. Ми, як завжди, кажемо вам доброго ранку. І я з задоволенням представляю, це Микола Сюсько, ужгородський міський депутат ужгородської міської ради. Я вже хотів сказати ужгородський міський голова. Ну, можливо, мої слова та Богу вуха. А депутат ужгородської міської ради, і говорити ми сьогодні будемо про громадський бюджет. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, відбулася, якби, як сказати можна, левова частка вибору. Визначилися, на що ж все-таки будуть потрачені кошти. Чи важко це давалось, як люди активно реагували, голосували, обирали? Як проходив цей процес взагалі? Ну, перш за все, слід зазначити, що це перший раз ми проводимо громадський бюджет в нашому місті. Це такий безпрецедентний крок міської ради, коли міська рада йде до людей і говорить, ми вам даємо кошти, ви самі визначаєте, куди їх направити, на що їх потратити. Безумовно, під час організації даного процесу виникали певні труднощі, оскільки це певний перший рік, як я вже зазначав, ми проводимо даний проект. Але нам було від кого вчитися, вже є міста в Україні, які запроваджували даний інструментарій рік перед нами якраз. Тобто ми брали їхній досвід, вивчали зарубіжний досвід. І ґрунтуючись на цьому, нам вдалося організувати досить таку цікаву кампанію. Ми дійсно вражені приємно результатами голосування, результатами поданих проєктів. Тому що якщо прогнозувалось, що поданих проєктів буде приблизно там 20-30, то їх подали 72. І, в принципі, активність людей, які приходили на голосування, також виявилась досить великою. Ми можемо побачити, що деякі проєкти набрали 400 голосів, 300 голосів. Тобто люди реально відкликнулися на дану ініціативу. Чи не важко було, ну, тобто, чи не боялися ви за те, що якщо давати от якусь певну кількість грошей на те, щоб аби їх грамотно розподілити? Тобто, як визначалася взагалі важливість, актуальність саме того проєкту, який подавали наші громадяни, і от які саме проєкти, можливо, були найцікавішими, які вам запам'яталися? Ви знаєте, дійсно, тут існує така проблема, що дуже часто кошти громадських бюджетів йдуть на певні такі проекти, які частина людей говорить, що вони не потрібні. Ну, наприклад, в Польщі є приклад, в одному з міст закупили дрони. По громадському бюджету люди вирішили закупити дрони для міста. Ну, з одної сторони, це річ, яка не дуже сильно потрібна мешканцям, краще там вкласти ці гроші в розвиток інфраструктури. Але, в принципі, з іншої сторони, саме завдання даного інструментарію таке, щоб почути людей, їхні потреби, що вони хочуть, і задовольнити ці потреби. Це перше. Друге, ми ж не даємо левову частину бюджету на громадський бюджет. Це лише 1% від бюджету розвитку міста. Тобто це сума в рамках міста, вона не є великою. Якщо говорити про якісь проекти, які найбільше запам'яталися, то, можливо, варто виділити проект гідрантів. Тобто реконструкція гідрантів, ми вже багато говоримо про дану тему, і дійсно в громадському бюджеті виграв проект по реконструкції гідрантів, виготовлення першого гідранта, який послужить прототипом для подальшого відновлення цих гідрантів. Також цікавим є проект відновлення парку Кірпічки. Там планується організувати такий дитячий природничий парк інклюзивний. Це буде перший етап, звичайно, тому що 300 тисяч гривень, які виграли, їх буде мало для того, щоб повністю реконструювати парк. Але вже потроху перший крок, він може з'явитися вже незабаром, ми можемо побачити такий початок реконструкції даного парку. От, до речі, чи передбачає саме огляд спеціалістами оцих проєктів щодо і парку, і гідрантів, тому що, напевно, це, як то кажуть, спеціально навчені люди, спеціалісти повинні визначити, скільки потрібно грошей, скільки потрібно для того, аби реконструювати, аби створити цю кількість гідрантів, аби, напевно, якось грамотно їх розподілити по всьому місту, і аби вони не псували і архітектурний, напевно, ансамбль, для того, аби вони ще й служили, ну, дійсно, за своїм прямим призначенням. Так, звісно, перш за все, коли люди подавали проекти, тобто у нас було подано 72 проекти, дійшло до голосування лише 57. Тому що частина проєктів якраз відсунулася за рахунок того, що вони не витримали певні там технічні умови, не витримали умови нашого конкурсу. І в нас всі проекти, які вийшли на голосування, вони проглядалися відповідними структурними підрозділами Ужгородської міської ради. І Ужгородська міська рада, вона давала висновки свої щодо цих проєктів, чи реально їх організувати, чи нереально їх організувати. І лише після того вони йшли на голосування. Крім того, в деяких містах існує практика, коли визначають певні пріоритети громадського бюджету. Наприклад, я нещодавно повернувся з Гдині, це в Польщі.
то в них одним з пріоритетів дуже довгий час були дитячі майданчики і спортивні майданчики. І за рахунок цього, за рахунок саме громадського бюджету, 90% спортивних і дитячих майданчиків в цьому місті було реконструйовано саме за рахунок громадського бюджету. Тобто вони просто визначили пріоритет. Ми перший рік вирішили такі пріоритети не визначати, оскільки це перший рік у нас такий проект відбувається, і треба надати людям більш ширші такі умови, тобто, щоб вони могли таке, аби подивитися, так, на що звертати увагу на наступному. Звичайно. Але проаналізувавши ось ті проекти, на які все-таки буде виділено кошти, дійсно більшість із них все-таки так чи інак пов'язані із дітьми. Це знову ж таки реконструкція дитячих майданчиків, баскетбольна площадка біля ЗОШ номер 19. А що за проект «Мрії дітей та дорослих»? Ось там просто не було детально розписано, можливо, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, що це за проект? Пам'ятаю, це планується облаштування тут у нас на Лермонтова спортивного майданчику, який би багатофункціональним, там можуть займатися і діти, і дорослі, і тому така назва, мешканці вибрали таку досить цікаву назву даного спортивного майданчика. Дійсно, гарна мрія дітей та дорослі. Мене цікавить те, чи далі, після того, як саме всі ці проекти, які були обрані, будуть профінансовані, чи буде далі міська рада супроводжувати їх в подальшому, і, можливо, навіть наступного року буде розвивати, чи і взагалі, чи можете ви сказати вже зараз, чи наступного року так само вже буде проводитися громадський бюджет? Дійсно, відповідальним за реалізацію всіх проєктів є Ужгородська міська рада. Тобто це не є грант, який ми даємо кошти, тому що деякі люди спочатку думали, що ми дамо кошти, хто виграє, і вони самі собі будуть робити відповідні проєкти. Хитренькі! Але тут в зв'язку з таким нашим бюджетним законодавством міська рада, вона змушена самостійно реалізовувати дані проєкти. І перш за все ми будемо, звичайно, слідкувати за реалізацією даних проєктів. До даного процесу будуть залучені автори проєктів, які на кожній стадії там, будівництва певного об'єкту, наприклад, будуть мати змогу відслідковувати всі процеси, які відбуваються. Міська рада, безумовно, якщо вона побудує, наприклад, спортивний майданчик, вона має взяти цей спортивний майданчик потім до себе на баланс. Вже якраз зараз у нас в Ужгороді проходить процес інвентаризації, до прикладу, спортивних дитячих майданчиків. І після реалізації відповідних проєктів буде брати міська рада на баланс і буде, звичайно, слідкувати, тому що це є майном громади. Основною вимогою було якраз, щоб люди подавали проекти, не пов'язані з індивідуальним житлом, наприклад, або іншими якимись індивідуальними речами, а щоб це було саме громадське, щоб максимальна кількість людей могла скористатися. Чи має право міська рада залучати або просити про якісь сторонні інвестиції, можливо, від тих якихось спонсорів, меценатів, можливо, якихось крупних компаній, які мають бажання, мають можливість допомогти у створенні того чи іншого проекту? Просити, ну це більше, знаєте, така може бути ініціатива самих відповідних компаній. Тобто приймати, людей. Чи вона може саме оцю безумовно допомогу. Може, наприклад, є такі проекти, які можна розвивати більше. Тобто 300 тисяч для них це перший крок. Для того, щоб їх реалізувати, потрібно більше грошей. Наприклад, знаю, вже є така один приклад, якраз по баскетбольному полю зараз шукаються додаткові ресурси, тому що 300 тисяч гривень їм недостатньо. І вони хочуть знайти ще додаткові ресурси, в тому числі, можливо, з бюджету області або міста, або від якихось інвесторів. Крім того, існує така практика в деяких містах польських, коли частина даного громадського бюджету, вона покривається мешканцями. Ну, наприклад, 90% дає міська рада для виграшних проєктів, 10% громада. Тобто, простими словами, це мешканці там певного району, міста чи будинку можуть скинутися для того, аби зробити щось, ну, навести лад там, наприклад, так, в районі. Але ми поки що відійшли від даного процесу, вважаємо, що це недоцільно на початках запроваджувати. Ми побачимо, яким чином там даний процес буде рухатись в наступному році, потім будемо думати над цим варіантом. Я так розумію, що робота авторів проєктів не тільки в тому, щоб написати про цей проєкт, так і дати його на розгляд. Далі вони теж приймають участь у реалізації цього проєкту. Так, звичайно, ви знаєте, автор – це така людина, яка написала проєкт, і вона не має про нього забувати на всій стадії. Тому що ми бачимо по проєктах, що вигравали саме ті проєкти, в яких автори були найбільш активні. Ходили до мешканців, агітували їх відповідно за проєкти, і використовували різноманітні засоби і способи агітації. Крім того, після того, як вже, наприклад, проєкт набрав необхідну кількість голосів, він виграв голосування, автор, він має право слідкувати за ходом реалізації його. Тобто він може приходити в департамент відповідний чи управління міської ради, просити технічну документацію, слідкувати за нею на всіх етапах будівництва, слідкувати за ходом виконанням робіт, чи дотримуються всі стандарти, умови.
Тобто ми надаємо таке широке коло повноважень для авторів. Автор може навіть призупинити проєкт, якщо він реалізовується не по такій, наприклад, схемі, як обговорювали перед тим, або в кінцевому результаті буде не таким, як передбачали. Може автор сказати, гей, зупиніться, я не так хотів, цей турнік мав бути тут, а качелька тут. Чи звичайно, насправді немає вже таких прав? Ні, він має можливість це зробити, оскільки він подавав приблизний проєкт. Але це має бути обговорено спільно, там, наприклад, управління, автор і експертна комісія, яка в нас є. І після того маємо знайти спільне рішення, тому що, можливо, певні речі вони по законодавству їх не дозволено робити, або інші якісь механізми, які забороняються виконувати. Тоді, я думаю, автор він має погодитися з тим, що так не вийде, як він запланував. А чи є якісь, можливо, часові рамки, часові обмеження, от всередині яких повинні відбуватися реалізації тих чи інших проєктів? Тому що досить часто у нас буває те, що у нас є якийсь там проєкт. Ми колись там думали зробити те-то, і воно вже якось тягнеться, нібито за нього і не забувають, але тим не менше і робити нічого не починають. Так, у нас є часові рамки, це 17-й бюджетний рік, тобто цього року. Ми обов'язково маємо реалізувати всі проекти. Безумовно, трохи важко буде, оскільки на даному етапі нам треба розробити відповідну технічну документацію, можливо, в певних речах провести тендери, потім після того почати процес реалізації. Але я думаю, що до кінця року нам вдасться реалізувати ці проекти. Наступного року ми вже можемо анонсувати, що голосування буде відбуватись трошки раніше, для того, щоб ми мали змогу вже до кінця року зробити відповідні напрацювання по проектах. Взагалі, на вашу думку, як можете оцінити, цікаві проекти? Як взагалі громада відреагувала і чи цікаві проекти дійсно вони от надсилали на розгляд? Ви знаєте, за цими проектами ми можемо побачити дійсні потреби наших мешканців, що вони найбільше потребують. Ці ж спортивні майданчики, дитячі майданчики. Ми всі чудово знаємо, що в нас в місті величезна проблема з цим. Дуже довго на них ніхто не звертав уваги, бо більше в нас навіть ми не знаємо, скільки в нас їх є. Тобто зараз лише проходить процес інвентаризації. Якщо слідкувати за даними проектами, які подані, то мешканців найбільше якраз турбують ці питання, інфраструктурні питання. Безумовно, є багато таких цікавих і незвичних проєктів. Ну, наприклад, це проєкт громадської організації «Барбос». Вони займаються тваринами, ми знаємо, тобто собаками, але вони хочуть отримати додаткове фінансування, щоб розширити свою діяльність. Цікавим же є той проєкт «Гідрант», тобто він такий специфічний, лише ужгородський, тому що, якщо проаналізувати різні проєкти в різних місцях, то, безумовно, спортивні майданчики, дитячі майданчики, там, ремонт якихось доріг, тобто вони є всюди. А от таких специфічних, як я назвав, і цей же парк Кірпічка, вони є лише нашими, ужгородськими. Так, дійсно, цей парк в районі цього маленького озера. Чесно кажучи, я думала, в нього буде трошечки інша доля, але цікаво от почути, що там хочуть все-таки облаштувати паркову зону. А як це озеро? Мені здається, що воно постійно зменшується і стає меншим. Чи не міняється в ньому рівень? Тобто, в загальному, чи можна окреслити той план, можливо, ту ідею, яку представили? Тобто, цей парк, він буде так само з водоймами, він буде так само з дитячими майданчиками, чи що в себе буде включати саме ось цей парк Кірпічка? Поки що комплексної такої розбудови даного парку в нас нема, тому що ми знаємо, що багато землі там вона знаходиться в оренді. Проте є певні частини земельних ділянок, на яких вже можна починати реконструкцію, не чекаючи закінчення договорів оренди. І саме на цій частині землі, яка є фактично зараз у власності міста, і планується почати розбудову даного парку. Комплексного рішення щодо даного парку в нас зараз не існує, оскільки фактично земля, яка є навколо парку, вона, її доля є така, знаєте, сумнівна, і поки що не можна говорити 100%, що вона є власності міста. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми знайдемо рішення по даному питанню, і, можливо, саме стане поштовхом даний проект, який покаже, що треба робити, реконструювати цей парк, оскільки мешканці дійсно зацікавлені в цьому. І, на мою думку, ці проекти підіймуть ще не одну хвилю таких дуже цікавих питань, чия земля, хто відповідальний, але приємно все-таки, що якось можна це реалізувати, адже дійсно в районі ЗОШ номер 12 і 15, немає ніякої зони для відпочинку, от для цих людей, які мешкають в багатоповерхових будинках. Тому, думаю, такий парк дуже би став усім там в пригоді.
Ну, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії, за те, що розповіли про громадський бюджет. Ми сподіваємося, що протягом 2017 року дійсно дуже багато цікавих проєктів так само ще виникнуть в головах наших містян. І вже до початку 2018 року так буде багато ідей, які вже будуть мати можливість бути розглянутими та проголосованими. Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на тисі» Микола Сівсько, депутат Ужгородської міської ради. Ну і говорили ми з ним про громадський бюджет та про ті проекти, які все ж таки отримують фінансування від міської ради у 2017 році. А якщо у вас є якісь цікаві плани для благоустрою нашого міста, не прогавте. Сідайте за цю роботу вже. Складайте плани, аналізуйте, підбивайте кошторис. І я думаю, ваш план, якщо він дійсно ґрунтовний і гарно продуманий, обов'язково знайде свою реалізацію. Ну, а ми з вами прощаємося. Нагадуємо, що завтра о тій самій порі зустрічайте наших колег. Ми ж вам кажемо, бувайте до наступних зустрічей.